вітаю! Сьогодні програма «Здоров'я нації» і ми в гостях в громадській організації «Психологічна служба Євромайдану». Сьогодні ми будемо спілкуватися з психологом Ольгою Яковлєвою. Доброго дня! Добрий день! Добрий день! Пані Олю, розкажіть про вашу організацію, як вона створилася, як вона працює? Наша організація створилася як громадська ініціатива саме в період Майдану. В кінці січня, на початку лютого ми почали спілкуватися з психологами. Там було нас троє спочатку: Жанна Фурс, Наталка Луста і я. І ми почали виходити на Майдан. Ну, це було зрозуміло, тому що на той момент вже емоційний пік в суспільстві, він досяг того стану, що людям просто ставало погано. І саме на Майдані вони шукали відповідь, що далі. Вони шукали ту надію, вони шукали ту віру. І ми приходили кожен день з 17 до 19. От, і ми просто-напросто ці відповіді, наскільки ми на той момент могли, ми надавали. І таким чином ми працювали аж десь до червня місяця. Бо вже тоді було розуміло, що так швидко воно все не міниться. Коли людина перебуває в стресі, навіть якщо це здорова людина, а в нас здорових не так багато, в неї щось змінюється в організмі. Вчені доказали, що коли людина в стресі, в неї змінюється формула крові, в неї змінюються показники фізичні, гормональний рівень. І, звичайно, коли це ще й хронічні хвороби, вони обов'язково загострюються. Ми про це говорили, ми надавали чіткі рекомендації, що можна робити. Потім ми створили свою базу даних, коли ми могли перенаправляти людей. Наприклад, там в соціальні якісь служби, якісь державні установи. Потім була анексія Криму, потім почалося то. Коли почалося то, ми почали працювати в госпіталі. Я сама десь з кінця липня, перший раз, коли була в шпиталі, ну, там було 7 поранених, 7 людей з пораненими, з контузіями, знаєте, їм дуже всі опікувались, але з 5 серпня почали приходити борти. Дніпропетровськ, Харків. І тоді стало зрозуміло, що те ставлення до психології, те ставлення до соціальної психології в нашому суспільстві, воно потребує якихось змін. Ви стикалися з бійцями АТО, розкажіть, як змінилося підходи у психології до цих випадків, можливо, ви назвати конкретні випадки? Знаєте, я вам скажу так, що зараз Україна, вона перебуває в стадії духовного відродження. Ті події дуже гіркі, дуже болісні, вони зробили з душами людей щось таке, що неможливо було навіть прогнозувати. І що ми бачимо? Ми бачимо єдність, яка відроджується. Єдність людей, незважаючи на те, якого вони там соціального статусу, яких вони віросповідань. Люди об'єднуються для того, щоб захистити і відновити те, що в нас має бути, нашу душу українську. От і психології так само. Це почалось з психологів Майдану в Києві, по містах України. Вони створювали такі служби. Дуже багато зараз в мережі, в соціальній мережі якихось груп. Ми обмінюємося досвідом, і ми разом напрацьовуємо цей досвід. Що як психолог і як соціальний психолог я можу сказати? В тих людей, яких я консультувала, а за цей період це вже було, я думаю, більше ніж 360-370 консультувань. І кожен день зараз в мене ще 2-3, інколи 5 консультацій. Так теж буває. І от що я побачила, що стосовно саме бійців, які перебували в зоні АТО? Перше. Це люди змінюються абсолютно. В них йде 100% переоцінка цінностей. Те, що було важливо до перебування в зоні АТО, воно геть стає на задній план. Друге, дуже багато образи. Особливо ті перші, які були мобілізовані, вони абсолютно не розуміли, що з ними робиться. І вони були налаштовані на ту мобілізацію, як вони так собі думали, на 45 діб на полігоні. Сталося не так, як хотілося. І люди покидали родини, інколи це були родини, декілька дітей, інколи це родина, де інваліди. І вони в АТО вони не відчували тої підтримки, яку мали б відчувати. Тому ця образа там, на голову сільради, чи на воєнкома, чи на якогось керівника, вона дуже така болюча і з нею треба працювати. Ми робили те, що від нас залежить. Були такі випадки, наприклад, коли людина каже, що загострення язви, да? Він потрапив в АТО сюди з загостренням язви.
В нього батьки інваліди, в нього має народитися друга дитина, жінка там обила всі пороги, а голова сільради обіцяв допомогти, а не допомагає. І в нього, знаєте, того сільського чоловіка, в нього душа рветься, бо там врожай, нема чим годувати, нема як допомогти. То ми залучали всі наші зв'язки, і військкомат, і в нас є такі спілки офіцерів, наші дуже такі друзі хороші. Вони починали піднімати тих голів сільрад і все. Якщо це можна було вирішити на юридичному рівні, да, бо таких людей, як правило, потім комісують, ми залучали фахівців, там, юристів, спеціалістів, правозахисників, які б могли ці питання вирішити. Ну, дуже тонка грань між психологією і психіатрією, так? Тобто є грань між хворою людиною психічно і нехворою, так? Як ви, от по яких признаках ви виявляєте, що людина приїхала з АТО і що вона є хворою? Не виявляємо. Навіть якщо я чи мої колеги, ми це можемо відчути, ми можемо тільки зробити дуже-дуже таку делікатну рекомендацію з цього приводу. Психологи не мають права ставити діагноз. Психологи, навіть коли, да, я розуміла, що всі ті, хто повертається, потребують хоча б інформування про те, чому в них змінився фізичний стан. Чому вони не можуть спати, чому вони в стані тривоги, чому загострюються якісь хронічні хвороби. Наприклад, хлопця, там 23 роки, геморой, да, кровить все, і він не знає, що і як. От. Але коли йому пояснюєш, чому це, да, він вже заспокоюється, і страх не блокує зцілення. Між іншим, це дуже велика проблема нашого суспільства, що люди не розуміють, що психолог не ставить діагноз, і психолог займається здоровою людиною, яка потрапила в якісь болісні, нездорові обставини. Психіатр – це вже медик, це вже освіта, це вже можливість приписувати якесь медичне лікування, ми туди не ліземо. Ще така побутує думка, що ті люди, які побували на Євромайдані, ті, що вже побудували в АТО, зараз їх записують в такі добровольчі батальйони, в сотня і так далі, і потім вони займаються вирішенням якихось там, таких питань корупційних і так далі. Тобто ці люди, які звикли умовно вбивати нам на війні, так, вони зараз у нас на мирній території починають бути задіяні в такі провокаційні якісь скандали і так далі. Наскільки вони небезпечні, ці люди? Ми виходимо з тих застав, що люди, вони всі, ну, всі діти Божі. Це перше. Є досвід Афганістану. Дійсно, коли люди, які поверталися звідти, і вони абсолютно дезорієнтовані, їм дискомфортно. Ну, це ж кажу, це спровоковано тим, що вони довгий час були в травмуючих подіях, тим, що вони бачили смерті, тим, що дійсно вони починали сприймати іншу людину як ворога. Це все зрозуміло. І коли їм тут не надати ту допомогу, дійсно, в них є два шляхи. Чи вони зриваються геть, да, вони втікають знов туди, де війна, чи вони починають вживати алкоголь, бо їм тут дуже некомфортно в цьому світі, чи вони йдуть дійсно там, де потрібна їх сила. Сила і вміння вбивати. Саме для цього ми і кажемо, що треба, щоб людина, яка повертається звідси, вона отримувала хоч якусь частку інформації. І не тільки людина, а вся родина в цілому. Що відбувається в родині? Пішов один на війну, повернувся зовсім інший. Людина, яка не готова сприймати ті нерви, да, які, звичайно, в кожній родині, те емоційне напруження, йому погано, йому дискомфортно, починаються таким чином якісь, знаєте, непорозуміння в родині, розпадаються родини. Є ситуації, які вже, ну, нам казали, що по районах є вже, коли людина повертається інвалідом, жінка від нього йде. Саме для цих моментів ми теж розробляємо певні проекти. Зараз ми працюємо над таким проектом міні-хостелу, проект «Привал». Звичайно, шукаємо благодійників, які б допомогли. Нам звернулися в райдержадміністрацію з проханням надати нам якесь приміщення, яке буде стояти окремо, щоб ті люди, які повертаються з війни, вони могли якийсь час просто передихнути і набрати тих сил, тої інформації для того, щоб вже бути озброєними духовно і йти в мир. І є комплекс героя. Людина, яка приїжджає сюди,
їй дискомфортно, але вона собі це приписує тому, що там залишились друзі, там залишились товариші, і взагалі держава в опасності, і він біжить туди. У мене особисто є такий досвід, хлопчик з Майдану, хлопчик зовсім молодий, 19 років, він з Майдану, він їздив постійно, він потім був в правому секторі. Я з ним спілкувалася, коли він приїхав сюди на відпустку, коли його звідти вже вигнали на відпустку, він приїхав сюди. До нас звернулася його мама. Я поспілкувалася, ну вдалося цю відпустку продовжити там на 10 діб. Все ж таки він приїхав додому, він тут трошки заспокоївся, все. Проти нас воюють професійна армія, так, яка воювала в Сирії, там, в Іраку і так далі. Тобто це професійні вояки, які привикли, звикли вбивати, звикли бачити смерть. З нашої сторони, наші українські солдати, вони ну, перший раз стикаються з цією ситуацією. Які зміни потрібно зробити в підготовці до наших солдат? Можливо, перевіряти якимись питаннями на готовність цих людей ну, до війни? Ну, знаєте, наскільки я от вчора буквально в інтернеті в одній з психологічних таких груп, ну, як вони психологічні, дуже відносно там, наприклад, допомога пораненим в АТО, все це спеціалізовані групи, де збираються психологи, які саме працюють з військовими, працюють з добровольчими батальйонами, які працюють з пораненими. Так? І вони обмінюються досвідом, саме наробляється цей досвід. І от в цій групі там десь мелькнуло, що вже будуть психологи і психотерапевти залучатися до того, саме до підготовки людей, які будуть мобілізовані. Це дуже добре, це дуже класно. Ну, я б сказала, що, знаєте, головне, що має бути, це мотивація. Готовий, не готовий, тут не можна сказати отак остаточно. Є людина, яка хоче, так? Коли вона озброєна певними знаннями, наприклад, от до нас приїжджала тренер, наша дуже така добра подруга, вона сама координатор Майдану, Тетяна Палієнко. Вона приїжджала сюди, вона нам розповідала, які можуть фізичні реакції бути на ті самі гради, на те все. І коли людина озброєна цими знаннями, вона знає, як допомогти собі, як допомогти іншому. Ми всі так само. Може бути дві людини, і одна вмирає від нежиті, а друга зцілюється від раку. Мотивація, бажання щось робити, бажання щось діяти і відповідати за своє життя. Звичайно, армія – це є структура, це є система, яку, ну так, знаєте, хочу, не зміниш. Але знов-таки, звернутися навіть в телефонному режимі до психолога, звернутися до того самого капелану, обсудити своїм командиром. Ну, в крайньому випадку, слухайте, ну ми ж живемо в цивілізованому світі. Є юристи, є правозахисники. Якщо якісь там дії робляться такі, можна про це написати в інтернеті, можна звернутися до тих самих волонтерських організацій, які надають юридичну допомогу. Ну, є вихід. В будь-якій ситуації є вихід. І коли людина усвідомлює, що в неї є інструменти, якими вона може користатися, є люди, які її підтримують, тоді вона може свідомо сказати, чи готова я йти туди на передову, чи я можу більше зробити тут, в тилу. Ще є релігія. Я спілкувався з владикою Ларіоном, я спілкувався з священником нашим з міста Дубна. Релігія завжди виконувала цю функцію духовного здоров'я, так? І що зараз вони повинні зробити, щоб наша нація зміцніла духовно? Ми всі повинні зробити, знаєте, саме для цього я потрапила. Може радикальніше, навіть, чому вони звертаються до психолога, а не до священника ці люди? І до священника звертаються, і до священника. І знаєте, тут не можна так розділяти, бо одним з напрямків нашої діяльності, який ми зараз ще розробляємо, вже перший крок, це те, що мене запросили на міжцерковну раду, і я розповіла просто. Це те ж саме нерозуміння, може, людей, які не були там в АТО, саме реакції цих хлопців. І треба їхати в райони, треба їхати в села. Бо коли ці хлопці повернуться до держави, на жаль, не буде довіри. Саме тої довіри, яка мала б бути. Ну, в 100% майже. Розумієте? І вони підуть в церкву. Вони підуть до Бога. Всі з них, з ким я спілкувалась, а це досить таки багато людей, вони всі вірили в Бога на той момент. Вони всі молилися. Вони всі казали, що це диво, що я живий, це диво, що ми тут, це диво, що там поранили тільки в руку, і я маю руки, ноги, і взагалі це диво. Те, що там відбувалося, це диво. І от саме цей момент духовно такого відродження, якщо вдасться зачепити, вдасться
саме тим священникам, знаєте, якось так навернути людину, щоб вона користувалася цією можливістю контакту з Богом. Там хлопцям все одно, якої конфесії священник поряд з ним. Абсолютно. Чи то є протестант, чи то є православний, чи то є католик. Абсолютно. Вони йдуть до любого священника, до любого капелана. Сім'я є частинкою суспільства. Я знаю, що до вас звертаються члени родини, саме тих сімей, члени яких побували в АТО. Що ви тут розкажете? Як змінилася ситуація? Родина? Це от бачите, я це м'ячик такий тримаю, да? От вважайте собі, що родина – це отакий м'ячик. Він вже цілісний. І всі члени родини, вони є складові оцього м'ячика. Якщо, от, наприклад, да, от я отак от трошки потягнула, цей м'ячик змінився. Має змінюватися вся родина. Змінюється один член родини, має змінюватися вся родина. Бо ці зв'язки, якщо їх просто рвати, а не змінювати, вони такі зруйнуються. Не буде родини. Він буде окремо, вона буде окремо, в кожного своє життя. Це буде відображатися на дітях, це буде відображатися на суспільстві в цілому. Коли звертаються жінки, коли звертаються дружини, ми їм пояснюємо, що він змінився не тому, що вона стала погана, чи він став погано відноситись до неї, до дітей. Він змінився тому, що він був в таких обставинах. Йому потрібен час, йому потрібна певна допомога зі сторони дружини так само, і тоді все буде добре. Я для себе так називаю декабрістками дружин чи дівчат, які їдуть сюди. От, наприклад, хлопці там привезли сюди в шпиталь, вона там все дома кидає, вона їде сюди, вона його опікує, а він від неї втікає, бо йому там в шпиталі, в нього ще там АТО, в нього там ще війна, йому там зрозуміло. Він як оголений нерв. Знаєте, оці захисні механізми, коли він знав, там треба посміхатися, там все, вони геть зруйнувалися. І тут йому дуже важко сприймати її емоції. Які в неї можуть бути емоції? Я так за тебе переживала, там так страшно, от мені казали те, все. Ці емоції краще виплескувати тут, а туди йти і казати до нього, я тебе підтримую. Який би ти не повернувся, ми тебе любимо, ми тебе чекаємо, ми тебе розуміємо. Ви стикалися, може, конкретно з якоюсь сім'єю, де от саме стався такий випадок, і як вона розвивала ситуація? Молода пара, подружня, геть молода, там десь під півроку чи менше року в них, як вони одружилися. І він все, він не хоче її бачити. Він не каже, їдь додому. А вона, чи, я не пам'ятаю вже зараз, ну, десь не з Рівного, десь далеко не з Рівного. Да? І вона приїхала сюди, вона зняла квартиру, вона бігає, вона там виготовлює йому все-все. А він втікає в той шпиталь, і він тут з друзями може там десь поговорити, навіть випити все. Він не хоче туди повертатися. А якщо повертається туди, де перебуває вона, він дивиться мультики. І вона в розпачі, вона не знає, куди звертатися, вона мені зателефонувала, їй дали мій телефон. І я прийшла туди в шпиталь, я з ним говорила, звичайно, не дуже це була така легка розмова, але він зрозумів, що відбувається з ним, і головне, що вона зрозуміла, що якщо вона буде сидіти біля нього, він, знаєте, він після контузії, але він так більш-менш фізично так здоровий, руки, ноги цілі, все. Якщо вона буде тут сидіти, це просто зруйнує їх стосунки. Я кажу, ти маєш навчитися з ним домовлятися. Якщо хочеш, ти можеш поїхати там на кілька днів, зробити свої справи, довчитися в тому інституті, бо вона вже кинула інститут, вона вже все кинула, розумієте? А йому це не треба, бо йому погано. Я кажу, їдь, вчись, приїдеш на вихідні, будеш тут з ним вихідні, плануйте разом якось свій час. І от таким чином, в принципі, так воно і сталося. Вона поїхала, стала приїжджати. І я думаю, що таким чином ця молоденька зовсім родина, вона зберіглася, бо вони вчилися разом пристосовуватися до нових якихось обставин. Мами. Оце дуже болісне питання. Мами. Мами своєю материнською любов'ю, які готові там, знаєте, построїти всіх командирів. Все. Вони себе настільки знурюють цими своїми стражданнями, що вона, крім того, щоб допомогти хлопцю, вона йому серце вириває душу. І сама вона просто хворіє. Теж був такий випадок. Ви маєте досвід з біженцями, так? Маємо. Можете прокоментувати, як от ці люди реагують на ситуацію в АТО і як ви з ними працюєте?
вони кажуть, що знаєте, в нас такі самі реакції і на ті гучні вибухи, ну, на салют у нас в Рівному. Та сама образа, коли йдеш по вулиці, а тут все як завжди. А тут сонечко, да? Магазини працюють, вода є, світло є, все добре. Мабуть, страх, що тебе не зрозуміють, страх, що тебе відкинуть. Травма, травма. У людей так само травма. Серед них є різні, звичайно, різні люди. Є люди, які приїхали, кажуть, ви нам тут всі винні, бо нам було там погано, а тут ви нам винні. Ви маєте мені продати дешевше, ви маєте мені зробити безкоштовно, ви маєте мені те, бо мені погано, я постраждав. І люди, які розуміють, є люди, які дуже унікальні, люди, це кримчани, вони приїхали сюди, вони сказали, що ми приїхали сюди жити. І вони просто почали шукати ті організації, де вони можуть бути корисні, ті можливості, де вони можуть заробляти гроші та отримувати свою родину. З дітьми біженців, бо є проблеми в школах. Ну, хоча, знаєте, сказати так, що коли дитина з одного класу одної школи переходить в іншу школу, це завжди проблема, да? Проблема нового місця, все. Але тут вони це сприймають як саме якесь ущемлення їх прав. Тому ми будемо з цим працювати. Як ви вважаєте, війна, яка зараз відбувається на Сході, вона зміцнює здоров'я нації, чи це такий дуже радикальний спосіб, інструмент зміцнення нації? Моє життя. Мій досвід навчив мене тому, що треба приймати те, що є, і бути тут і тепер. Те, що я бачу колосальні можливості для духовного відродження. Те, що я бачу. Те, що я знаю, що ми зібралися для того, щоб допомагати. Що таке нація? Це ви, це я. Це ті люди, які до нас звертаються. Якщо кожен буде починати з себе, своєї родини, це буде іти на зцілення нації. І те, що зараз відбувається, якщо це приймати як грандіозний, величезний досвід змін, то тоді це буде поштовхом для того, щоб ми ще більше зміцнилися, щоб ми зцілилися, і щоб ми перестали ділити людину, знаєте, окремо є фізичне тіло, є душа, є там розум, є родина, є суспільство. Ні, воно все існує разом. Людина є дитя Боже, вона існує в своїй родині, родина є в суспільстві, і саме це є наша нація. Тоді хотілося б від вас почути поради кожному члену сім'ї, кожній людині, нашим глядачам, так, що треба зробити, щоб здоров'я нації зміцніло духовно. Знаєте, важко давати поради всім, та, давати поради, але я спробую сказати так. Ми живемо стільки, скільки нам треба жити. Кожен з нас має свій життєвий термін. І якщо просто не гаяти час, а бути вдячними за те, що маємо, бути вдячними за кожну хвилину цього життя, за те, що відбувається, дуже важко, але бути вдячними, тоді ця вдячність народжує отут всередині тепло. Коли людина щаслива, вона може поділитися тим щастям, тою любов'ю, навіть тою ненавистю, коли вона налаштована так, але ця ненависть має бути конструктивна, вона може поділитися з іншими. І головне, не бійтеся йти до людей. Не бійтеся ділитися з тим, що ви маєте з іншими людьми. Не бійтеся говорити про те, що вам болить. Не бійтеся звертатися до таких установ, до таких організацій, як наша. Була розмова з письменником, наприклад, я назвав з Максом Кідруком, і він каже, я задав питання, як перевірити, чи здоров'я нації зміцнюється, чи воно погіршується. Так? І він, наприклад, назвав такий дуже простий механізм. Каже, якщо людина читає 20 книжок на рік, каже, тоді вона буде розумово здорова. Так? Бо він як письменник таку пораду дав. Що от конкретно треба зробити людині? Встала вона зранку людина, і що вона конкретно має зробити, так, щоб бути здоровою? Ну, зранку людина має просто подякувати за те, що вона взагалі очі розкрила. Це перше. Друге, людина має собі в спокійному десь місці дати собі 3 хвилини і подумати, як вона планує цей день. Третє, людина має пам'ятати, що їй дискомфортно, коли вона голодна, сонна, втомлена і одинока. Голодна – треба поїсти,
сонна, треба відпочити, там навіть очі заплющити на хвилинку, втомлена, ну, звичайно, знов таки ж розслабитися, да? Одинока, зателефонувати комусь, звернутися до когось, переговорити з кимось. Це дуже такі дієві, дуже прості, але дуже дієві поради. Бо ми, на жаль, в цьому емоційному такому стані, знаєте, в цій емоційній хвилі, яка нас затоплює вже більше року, да? Ми просто-напросто не відчуваємо той стоп-кран. Коли треба дивитися телевізор, а треба вимкнути. Треба там говорити про АТО, да? А може треба десь дитячий мультик подивитися, чи просто порадіти цьому сонцю разом з дитиною. От. І тільки тоді, коли людина спокійна, вона відчуває, що вона може зробити і віддати. Розумієте, оцей спокій. Спокій той, якого нам дуже-дуже не вистачає. Ці хлопці, які з АТО повертаються, в них ще якийсь час оце тунельне бачення. Бо що вони робили там, в АТО? В них було дві мети, два завдання. Перше – виконати завдання безпосередньо, яке дає командир, і друге – вижити. Все, два завдання. Коли вони повертаються сюди, вони існують так само. Це саме існування, от саме в такому режимі стресовому, перед і все. Але коли вони вже тут заземляються в мирне життя, і вони існують в саме такому тунельному режимі, виявляється, що вони просто блоковані. Блоковані страхами, блоковані тими самими наслідками цих травмуючих подій. І от наше завдання – дати їм можливість побачити, що є. З кожної ситуації можна знайти вихід. І світ не тільки отак, а він і тут, і ззаду. І ніхто не може спрогнозувати, що буде там через день чи через два. Ми живемо тут і тепер. Оце заземлення в тут і тепер, воно дає можливість людині заспокоїтись і сказати, ага, отут і тепер все не так погано, можна діяти далі. Так що я вам скажу, з приводу здоров'я нації у нас все нормально. Зараз іде духовне відродження, колосальне духовне відродження. Коли людина з духом, да, всередині, коли людина з мотивацією всередині, змінюється і фізичний стан. Як стрес змінює фізичний стан, так само і оце духовне таке сприйняття світу, воно змінює фізичний стан. Знаєте, є такий дуже хороший принцип – живи і дай жити іншим. Коли я беру відповідальність за своє життя на себе, я тоді не буду дивитися, як сказав той, чи засуджуватись того, чи перемиряти себе, знаєш, по іншій людині, я гірше чи краще. Я буду жити своїм життям і знати, оце я можу, це не можу, це я хочу, це не хочу, це я зможу зробити, це я можу дати. А отут, вибачте, мені треба самі трошки відновитися і якісь сили зберегти. Дякую за таку змістовну розмову, за те, що ви поділилися своїм досвідом. Дуже корисно, я думаю, для наших глядачів буде наше перше інтерв'ю прослухати. І я вам дякую за таку хорошу розмову і будьмо здорові і до наступних зустрічей. До побачення.